Віктор Чулков – голова Миколаївської міської асоціації ветеранів Афганістану та АТО. Протягом 1985-87 років брав участь у бойових діях в Афганістані у місті Кундуз. З побратимами користується послугами госпіталю, виступає проти передачі закладу. Зараз Могилянка хоче відібрати пів госпіталя, як я зрозумів. На договір оренди вони не йдуть, а хочуть перевести у власність і бути господарями тут. Але нас це не влаштовує. Може, воно і буде добре, але ми звикли, що нічого хорошого для ветеранів не робиться в цій країні. Тому ми і зібралися тут, щоб дізнатися правду. Ректор Чорноморського національного університету Леонід Клименко має намір зробити на базі госпіталю університетську клініку для занять студентів-медиків. Розповів, планує встановити тут сучасне обладнання та зробити ремонт. Пояснив, чому не погоджується на укладання договору оренди. Я, вибачаєте, відповідаю за кошти університету. Ми сьогодні тут зробимо ремонт, договір оренди на 2,99, там, ну, на 3 роки. Через 3 роки ми все зробили, кажуть, ну все, ви нам вже не потрібні, йдіть звідси. Розумієте, якщо воно чуже, то ми вже на цьому навчені. Ми будемо робити ремонт і вкладати тільки туди, де ми будемо впевнені, що у нас ніхто цього не забере, що нас звідси не виженуть. Ідею Леоніда Клименка підтримав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Стаднік. Госпіталь передадим, як ви мені сказали, да. Васильович, зробимо ремонт за свої гроші, підкреслюю. Зробимо нове обладнання, зробимо класне умови, помимо того, що будемо обслуговувати воїнів АТО, інвалідів АТО, афганців, ми ще створимо робочі місця на високих спеціалізованим обладнанням для навчання і наставництва. Щороку у госпіталі обслуговують близько 5 тисяч ветеранів різних категорій. Тут 4 відділення. На стаціонарному лікуванні можуть перебувати 300 хворих. Головний лікар військового госпіталю Володимир Поточняк каже, не проти створення університетської клініки. Я і колектив, ми позитивно відреагували на цю пропозицію, але з відповідними питаннями і відповідними гарантіями. Ми хочемо відповідь на от такі питання. Чи буде заклад надавати допомогу і чим це буде завірено ветеранам війни? Чи буде заклад відповідно фінансуватись для того, щоб бути дійсно конкурентним, потужним? Чи не постраждають медики? Голова спілки воїнів-інтернаціоналістів Юрій Соловей висунув вимоги від імені ветеранів. А голова асоціації учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський запропонував створити робочу групу з експертів, медиків, юристів, ветеранів та представників влади і перенести обговорення на інший день та місце. Ми хочемо якихось юридичних гарантій. Ми хочемо якихось юридичних гарантій, юридичних і організаційних гарантій. Юридично це буде так, що все залишиться під контролем обласної ради. Призначення керівників буде йти через обласну раду. Організаційно, що на нас не будуть практиканти практикуватися. Розумієте, нам всім вже по 60 років і більше, ми дійсно не хочемо, щоб було гірше. Я вважаю, абсолютно вірно, Юра, долучаюсь до твоїх слов, що нам потрібно зібратись, вислухати всіх. Друге, обов'язково розуміти, які будуть юридичні гарантії. От взагалі, які вони будуть. А і третє, коли ми будемо вести ці перемовини, ми мусимо вже мати, я так розумію, із того, що дає Міністерство охорони здоров'я, що протягом місяця буде оприлюднено на наступний рік, який буде пакет безкоштовних послуг. Наступна зустріч, за словами ректора Чорноморського національного університету Леоніда Клименка, відбудеться в актовій залі університету 16 листопада о 10:00. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.